Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. 25 вчителів з 9 областей України беруть участь у німецькому проєкті «Молодь дебатує» в Тернополі. Педагоги вчать, як впроваджувати та реалізовувати на уроках метод дебатів. Відбуваються навчання в тернопільській школі номер 24. З Тернополя долучилися педагоги 24-ї і 28-ї шкіл, повідомила керівник проєкту «Молодь дебатує» Ольга Пішель. Одні з дебатів, які провели сьогодні, були на тему, чи варто заборонити школярам використовувати мобільні телефони на уроках. Погоджуються як вчителі, так і батьки стосовно того, що існує така проблема в нас в школах. Коли одні з британських шкіл в класі для дівчаток заборонили використовувати мобільні телефони під час уроку, то наступний місяць рівень навчання, умінь, знань і навичок цих дівчат, цих учнів збільшився на 6%. Я розумію, що можливо, десь там в яких вікових категоріях треба там мінімізувати, да, і не робити мобільний телефон, наприклад, в 3-му чи 5-му класі частиною уроку від 1-ї до останньої хвилини, але треба вчити дітей працювати з засобами мобільного зв'язку обов'язково, тому що інформаційні оці інноваційні компетенції, вони на сьогоднішній день, це мобільність, динамізм, вони сьогодні, це перші вимоги, які висувають роботодавці у своїй кадровій політиці. Новітні технології, 21 століття. Це проєкт, який виховує критичне мислення, це є також одне з найважливіших компетенцій, які зазначені теж і в програмі МОН. І для нас це теж такий внесок в розвиття політичної культури в Україні. А це дуже-дуже важливо, тому що ми зараз у цьому році бачили різноманітніші дебати на різних рівнях. І, по-перше, що треба казати, що рівень політичної культури треба виховувати зі школи. У Тернополі навчаються дебатувати вчителі з Львівської, Полтавської, Тернопільської, Одеської, Хмельницької, Вінницької, Житомирської, Чернігівської та Херсонської областей. Загалом в Україні участь у проєкті беруть 56 педагогів із 16 областей України. Розпочався проєкт 18 серпня і завершується сьогодні. Його фінансує Міністерство закордонних справ Німеччини, каже Ольга Пішель. Сьогодні до 13-ї години волонтери проєкту «Доступно.UA» перевірили 20 вулиць Тернополя. Під час перевірки працювало 4 групи, в кожній з них по 2 осіб. У центральній частині міста волонтери тестували державні установи, громадські заклади, пішохідні переходи та пандуси, повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. Експерти «Доступно.UA» перевіряють, чи зможе людина з інвалідністю потрапити до закладу без сторонньої допомоги, чи зручні пандуси, чи достатня ширина дверей, які перешкоди всередині та як можна з ними впоратися. Наша знімальна група бачила, як волонтери перевіряли вулиці Хмельницького, Коперника, Франка Качали та територію залізничного вокзалу. Знову-таки опущена дорога для автомобілів. В той час, коли в всіх нормальних містах, зокрема в тому ж сусідньому Франківську, йде високий тротуар для пішоходів нормальний і немає, ну, тому що тут навіть кут нахилу вже порушує норми, тут аж 8 градусів, при тому, що 6 максимум допустимий. Ну, знову-таки, це свідчить про автомобілецентризм міста, типу, те, що тут думають не про людей, в першу чергу, а про водіїв, про те, щоб машинам було зручно. За 2 дні в Тернополі перевірили близько 100 об'єктів. Волонтери також вже побували в Івано-Франківську. У Тернополі перевірятимуть до 24 серпня. Далі поїдуть до Миколаєва, Херсона, Чернігова, Сум, Полтави, Черкас, Вінниці та Кам'янця-Подільського. Проєкт здійснюють за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповалова. Демонтовувати дачні споруди в садівничому товаристві «Ювілейний», що по вулиці Київська-Тарнавського, не будуть. Таке рішення прийняв господарський суд. Про це сьогодні повідомила секретарка цього садового управління Любов Кійко. За її словами, останні рішення міськради стосовно садівничого товариства суддя Іван Шумський призупинив на термін судових розглядів. 15 серпня в господарському суді відбулося перше підготовче судове засідання щодо 230 дачних ділянок, які садоводи мали звільнити до 9 вересня. Рішення про звільнення ділянок прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На території садівничого товариства мали засадити парк та побудувати будинки, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Садоводам мали виділити землю в селі Малашівці Зборівського району. Деталі з'ясовували наші кореспонденти.
Це садівниче товариство робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці «Ювілейне». Секретар цього правління Любов Кійко показує документи і каже, що у 1967 році райвиконком виділив 24 гектари землі для користування залізничникам. 91-річний Сергій Зубко, який пропрацював на залізниці 35 років, отримав 6 сотих землі. Чоловік у 1970 році збудував будинок, посадив сад і город. Нині тримає пасіку. Залізничний начальник відділу нашого, Сіріков був такий, вирішили зробити ці такі діляночки виділити, щоб можна було сад посадити. Назбиралось тут скільки, там не пам'ятаю, скільки було, 300-400 чоловік. 69-річний Іван Мечник, як і його батьки, працював залізничником. Земельну ділянку 6 сотих у 1967 році отримав його тато. На території садівничого товариства мають засадити парк та побудувати будинки, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Садоводам виділили землю у селі Малашівці Зборівського району. Щодо учасників садового товариства «Ювілейне», то цими замість земельних ділянок, якими вони користувалися, їм виділено іншу земельну ділянку. Всі учасники садового товариства можуть просто написати заяву і отримати аналогічну земельну ділянку на території Тернопільської громади. Це село Малашівці, там є земельна ділянка для всіх 230 учасників, тобто величезна територія. Частина земельної ділянки буде виставлена на аукціон під будівництво декількох будинків для того, щоб за ці кошти, виручені з аукціону, провести роботу з облаштування даного парку. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернопільському міськрайонному суді розпочалося засідання в справі вбивства кременецького депутата Віталія Ващенка. Зазначу, попереднє засідання, яке мало відбутися 5 серпня, перенесли на сьогодні. За словами вдови Віталія Ващенка Наталії, суддя Сергій Кунцьо переніс слухання, оскільки до суду тоді не з'явилася адвокат одного з підозрюваних Станіслава Бабенка Ірина Жеребецька. Нагадаю, Віталія Ващенка побили в Кременці 26 травня 2016 року близько 23 години. За три години від тілесних ушкоджень він помер в реанімації місцевої лікарні. Віталій був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У нього залишилася дружина та двоє синів. 2 квітня 2018 року Зборівський райсуд оголосив вирок організатору вбивства Олександру Закутньому та виконавцю Максиму Кондратенко 14 років в'язниці. Виконавцю Олексію Цимбалюку 13 років, їхньому спільнику Станіславу Бабенку 4 роки ув'язнення. Усім засудженим присудили сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого. Обвинувачені подали апеляцію. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00.